Йдемо далі. У нас на зв'язку Осман Пашаєв вже є. Це продюсер Краймія Медіа Платформ. Османе, доброго дня вам. Привіт. Не знаю, наскільки він може бути добрим. Знаєте, війна, і так хочеться якихось добрих новин, хочеться один одному говорити доброго ранку, але, знаєте, все одно є відчуття війни у нас. Османе, давайте поговоримо з вами про кримські наші історії. Я побачила інформацію, і, можливо, ви її теж бачили. Франція хоче, щоб Україна повернула контроль над тимчасово окупованим Кримом у межах військової перемоги над Росією. Як ви ось оцінюєте таку заяву? Це, здається, CNN із посиланням на певних там дипломатів французьких. Я, до речі, вчора читав так само, як і ви, це в новинах по візиту румунського президента, канцлера Сполучених Штатів і президента Франції. Таку саму річ я не бачив перше джерела, я, хоча я не володів французькою, хотів би побачити або чути, щоб переклали. Теж бо іноді, вибачте, українські медіа найпотужніші, наймейнстрімовіші, варто перепровіряти те, що вони пишуть і цитують. Це я кажу про якість в цілому нашої журналістики, якби не було це іноді образливо. Хотілося б почути з першого джерела. Якщо це так, то мені друге, я не фахівець з питань військових операцій, і мені важко на цю тему говорити не тільки як експерту, далеко не так, навіть як журналіст. Я не військовий журналіст, і ну, якщо в мене є досвід там кілька разів бути в місцях бойових дій, як там операція «Летить свинець», які в Ізраїлі проти там Палестини, більше я мало що про цього можу говорити. Інша тема, ну там якийсь історичний контекст, але контекст політичний. Наприклад, Франція – це одна з країн, яка не визнала ще першу анексію Криму, Кримського ханства 1783 року. Франція брала участь в коаліції, в коаліційній війні проти Росії 1853-56 року разом з Османською імперією, Сардинським королівством та Великобританією, короною. Тому Франція із того часу, за 200 років, я не чув, що Франція визнала російський контроль над Кримським півостровом. І тому мене не дивує, що французів, яким можна закидати там іноді приховану підтримку Росії, це така, знаєте, їхня дипломатія, можливо, найпотужніша в світі. Не дивує, якщо от саме ніж в спину росіяни отримують саме від Парижу. Ну, подивимось. Дивіться, так люб'язно до нас в Україну приїжджав Макрон, він так обіймав нашого президента і такі заяви потім озвучував. Але ж не факт, що він завтра не позвонить Путіну і так само люб'язно не буде з ним говорити. Абсолютно не треба розглядати політиків і дипломатів, якщо вони працюють лінійно. Є політичні інтереси, стратегічні і глобальні, які дуже рідко міняються, Україна особливо постімперських. Є сьогоденні потреби, це бізнес, торгівля, гроші, які зазвичай бувають у політиків обраних, теж вони залежать від цього, від суспільної думки, те, що кажуть. Як це поєднується, хто потім входить в історію як державний діяч, а хто як кон'юнктурний політик, це показує історія, не зараз нам про це говорити. Тому важко аналізувати поточно. Ми всередині ситуації, а ми ще і жертва цього нападу. Сподіваюся, без комплексу жертви, з тим, щоб перемогти в цій війні. Але знову таки, мені важко і пафосні речі казати, бо я власкор українських медіа за кордоном, принаймні тут, в Туреччині. І зараз в мене зовсім інший напрямок – це порушення санкцій до кримських портів і завезення, ймовірно, великою ймовірністю пограбованого на українському півдні, на нових окупованих територій України зерна і перевезення його російськими судновласниками до турецьких портів. І участь турецьких компаній в купівлі цього зерна, і участь фактично турецької держави або сприянні тому, або незаважанні тому от останнім часом. Так, зрештою, Туреччина сприяє цьому і не заважає, маю на увазі, коли ми говоримо про зерно? Я вчора написав звернення до Каймакама Бандерми. Каймакам Бандерми – це щось на кшталт, ну, якби районної державної адміністрації. Да? Там так само, як три рівня, як у нас, районна державна, обласна і вища влада центральна. От, це третій рівень, найнижчий, який там
а відповідає за місто на державному рівні. А всі державні органи завжди координуються каймакамом або губернатором Паліто, що називається. У нас це головою обласної державної адміністрації. Зі зверненням запитом на одне фактично це питання: чому порушується циркуляр торгово-промислової палати Туреччини від 2018 року? Можливо, нас це дивує, але в Туреччині дійсно демократичності набагато більше демократичних процедур. Багато речей приймаються не державою, а самоврядними організаціями. Наприклад, всі там судновласники і всі, хто займається морськими перевезеннями, вони ухвалюють рішення, наприклад, приєднатися до міжнародних санкцій, не держава це робить. І тоді це публікується в офіційній державній, є така, як наш «Голос України», але це не газета, це просто такий, не знаю, бюлетень, який постійно публікує рішення там президента, закони парламенту. І так само там публікується рішення самоврядних організацій. А це можуть бути і банки, і от в даному випадку торгово-промислова палата, яка з 18-го року заборонила мати будь-яку співпрацю з кораблями, які зайшли в кримські порти, які під міжнародними санкціями. Але тепер чомусь ці кораблі приймають. В мене немає зараз доступу до самої торгово-промислової палати, треба до них, то я звернувся поки до державних органів. Тому що рішення про допуск, я займався окремим кораблем суховантажем «Федор». Ми по документах, що ми отримали на руки, він перевіз кукурудзу 8800 тонн, але є припущення, що це теж фальшиві документи, і, можливо, це все ж таки українська пшениця з Мелітополя. Ну, ймовірно, це наше припущення, поки все треба перевіряти. Тому що наша одна група в Анкарі буде перевіряти саму фірму, яка купила це по документах. Знову-таки, може бути опинитися все не так. У росіян брехні. Кілька комплектів документів, вони оформлюються як завезене з Росії, там, з Ростова-на-Дону, з Таганрогу, ще щось. Окрім того, їх взагалі не можна перевірити, бо, скажімо, в Азовському морі навіть в своїх портах вони відключають систему АІС, і навіть по трекінгу не можна зрозуміти, звідки вони йдуть. Останнє коротеньке питання. Небагато у нас часу з вами на розмову. От якби вас запитали, османи, на 115-й день війни, такій країні, як Туреччина, ми можемо довіряти? Чи ми не можемо, знову ж таки, глобально розглядати цю країну як з одностайною позицією? Звичайно. Я вам скажу, звичайно, ми можемо довіряти Туреччині навіть більше, ніж країнам, які приєдналися до міжнародних санкцій, в тому числі в Європейському Союзі. Туреччина стратегічно зацікавлена в наявності незалежної України. Туреччина одразу оголосила про те, що не буде приєднуватися до міжнародних санкцій і виконує роль свого модератора і майданчика. Туреччина не зацікавлена було 16-го року, коли всі проковтнули це перетворення Чорного моря в російські озера. Про це президент Туреччини оголосив публічно, закликаючи НАТО. Всі тоді робили вигляд, що нічого не розуміють, мовчали. До того ж, аж Макрону довелося говорити про смерть мозоку НАТО, а президенту Ердогану за місяць влаштували перевороти. Ми досі не розуміємо до кінця, хто за цим стояв. Тому, принаймні, як би ми не критикували Ердогана, він виконував в тому числі ті речі, які вигідні його країні, тимчасові. Але стратегічно, як він дотримувався підтримки України, її прагнень, в тому числі Північно-Атлантичний Союз, і бути незалежною, все це Ердоган каже, виробляє, як і сама турецька держава, хто б політично не був біля її керівництва. І так відбувається з 18-го року, коли Туреччина визнала незалежність Української Народної Республіки. Зрозуміло. Ми будемо слідкувати за Туреччиною і за вашою діяльністю. І за першої ж нагоди будемо вас долучати до нашого ефіру. Можливо, у вас буде якась цікавенька інформація з Туреччини. Дякую вам. Осман Пашаєв був з нами на зв'язку.